Національному аграрному університеті імені Докучаєва навчаються не тільки розумні, а й дуже вродливі дівчата. Уже втретє в університеті з великим успіхом проходить конкурс краси «Красуня ХНАУ». Дівчата дуже старанно готувалися до цього конкурсу, потрачено було не один місяць свого часу. Я думаю, що третій – це буде один із кращих конкурсів міс ХНАУ. Хоча всі дівчата ХНАУ красуні, на сцену піднялися найкращі та найсміливіші. З гідністю представити себе і свої таланти – завдання непросте. Якщо подивитись на сцену, то там дійсно одні красиві дівчата, і мало того, що вони красиві, вони ще й розумні. Бо більшість з тих дівчат, які сьогодні вийдуть на сцену, вони дуже добре навчаються. Більшість з них – відмінники, отримують підвищену стипендію, приймають участь у гуртках, приймають участь в конференціях і так далі, і так далі. Тому я би хотів, щоб цим дівчатам в житті повезло, щоб їм дісталися і красиві чоловіки, які змогли би забезпечити їм дуже добре життя. Студентки ХНАУ ще й дуже обдаровані. Танцюють, співають, пишуть вірші, малюють. Щоб здобути бажану корону першої красуні університету, кожна показала свій найбільший талант. Наша з тобою історія почалася довго до моєго появлення. Я знаю, як ти сильно ждав мене і з якою гордістю і трепетом ти вперше взяв мене на руки. Сильні і ласкаві один руки. Прошу не повториться, только не сбивай меня с пути. Это мой жизненный принцип, это мой фирменный стиль. Не пытайся снова вернуть назад того, кого отпустил. Можливо, саме талант художниці допоміг Ксенії Петровій здобути звання «Міс глядацьких симпатій». Я від природи, мабуть, так рисую. Це від мене від мами пішло. Дуже рада, що всім подобалось, хоча удивитися по-новому. Другою красуйною ХНАУ 2015 стала студентка агрономічного факультету Алла Солодка. Я дуже люблю петь, люблю танцювати, я озорна, люблю друзей. І, мабуть, це мені допомогло. Група підтримки, велика група підтримки. Мені це допомогло, допомогло отримати цей титул. Перша красуня Харківського аграрного університету зізналася, перемогою у конкурсі завдячує не тільки собі, а й своїй великій групі підтримки. Дуже сильно волнуюсь, насправді. От всі ці люди стоять не просто так, я просто чувствувала їх енергетику і хочу сказати їм всім большое спасибо. На думку керівництва ХНАУ, усі учасниці конкурсу – переможниці, адже кожна красива і талановита по-своєму. Я вважаю, що побіділи всі. Здесь проигравших нет. Распределение мест – это чисто символическое мероприятие. Я считаю, что каждая победила. Каждая, добившись чего-то для себя, победила что-то в себе и достигла определенного уровня. Учасниці конкурсу «Красуня ХНАУ 2015» отримали чудові призи від організаторів та спонсорів. А глядачі вкотре змогли переконатися – студентки ХНАУ, красуні і справжні зірки на сцені.